Власне, сьогодні ми з вами поговоримо про стімпанк. Це такий жанр, який нібито усі знають, але насправді багато людей досі дивуються, коли каже, що ти написала книжку саме в жанрі стімпанку. У мене тут навіть є такий артефакт. Власне, я хотіла представитися. Мене звуть Ірина Грабовська. Я авторка дилогії «Леобург». Перша частина вийшла в 2019 році в видавництві KM Books. Вона називається «Остання обитель бунтарства». І друга частина, я сподіваюся, вийде в цьому році, так само в KM Books. Дуже вдячна видавництву за те, що вони вигадали таку шикарну ідею зробити «Київський арсенал» онлайн. Власне, зараз у ці дати ми б мали зустрітися десь у просторі Київського арсеналу. Але, на жаль, книжки лишаються, але ми всі змушені сидіти по домівках. Однак онлайн нам дає таку змогу з вами зустрітися. В моїй книзі перша частина – це детектив. І друга частина – це буде пригодницький роман, якщо так ширше взяти, то навіть таке трохи героїчне фентезі. Але насправді це все відбувається в альтернативному світі, це стімпанк-світ, тобто за жанром обидві ці книги можна віднести до стімпанку. Про властивості цього жанру ми з вами сьогодні і поговоримо, що це таке, з чим його їсти, як його упізнати, де він водиться, все таке інше. Отже, що таке стімпанк? Я часто чую такі закиди до того чи іншого твору, що це не стімпанк, або це не справжній стімпанк, або навпаки, стімпанком називають те, що стімпанком насправді не є. Наприклад, там десь на обкладинці засвітився дирижабль, і це одразу приписує до цього жанру. Сподіваюся, ми сьогодні трошки так прояснимо, що це насправді є. І буде якось зрозуміліше. Я буду говорити сьогодні більше про стімпанк у фільмах і літературі, ніж у коміксах, ніж у відеоіграх, бо це величезна тема окрема. Мода, мистецтво, це все може якось іншим разом. Власне, стімпанк чи паропанк, його називають іноді українською мовою, це один з жанрів фантастики, що описує світ, де звичну нам електронику заміняє парові технології або механічні якісь прилади. Парова тяга там основна технологія, але інші так само присутні, так само вони розвиваються, іноді навіть більшою мірою, ніж в нашому світі. Наприклад, в Леобурзі розвинене хімічне виробництво, а в трилогії «Левіафан» Скотта Вестерфельда у війську використовуються генно-модифіковані тварини. Це живі кити, кораблі, соколи-винищувачі у Британії, якісь бойові ящерки у Японії, таке інше. З електрикою, зазвичай, в стімпанк-світах проводять окремі досліди або... Це така теж краш-тема для стімпанковських творів – битва токів. Тобто таке сперечання між Теслою та Едісоном, умовно кажучи. І її електрику використовують зазвичай або для якихось експериментальних цілях, або вона застосовується там для різного штибу зв'язку, такого плану. Вона дуже на маргінальному рівні використовується, або ще просто як технологія не знайшла свого застосування. Ключова особливість стімпанка – це ретрофутуристичність і підкреслений анахронізм. Проявляється це в багатьох речах. Наприклад, одяг у вікторіанських джентльменів та леді, він дуже специфічний, якщо і в чоловіків, і в жінок бувають мейкапи, іноді достатньо яскраві, так само
з'являються персонажі типу середньовічних чумних лікарів, які ходять із масками, з окулярами і респіраторами. У леді може бути коротка спідниця, або багато шкіри використовується для костюму. От, або це проявляється в технологіях. Наприклад, як механічний комп'ютер на основі обчислювальної машини Бебеджа, який контролює підданих Британської імперії в різницевій машині Гібсона. Або пароварки, скороварки, кавоварки, парова мережа в будинку Яблонських у Леобурзі. Якщо з частиною про пару зазвичай все більш-менш зрозуміло, то з панком зазвичай бувають проблеми. Панківські жанри, вони виникли свого часу на противагу гуманістичній фантастиці. І панковість, в першу чергу, полягає в зображенні дійсності, де технологія може перемогти свого творця. А самі автори, вони концентруються на дослідженні найгірших проявів людської натури. Тобто це хіть, жадоба влади, жадоба наживи. Стімпанківські світи, вони зазвичай дуже такі темні, похмурі. В суспільстві назріває передреволюційна ситуація, велика нерівність існує між мешканцями того іншого міста чи країни. Головні герої зазвичай це авантюристи, бідняки, повії, шпигуни, злодії, божевільні вчені, які ну, не гребають нічим для того, щоб якось випробувати свою технологію, якусь проривну, яку вони досліджують, чи застосувати її на людях, наприклад. Важливою особливістю є урбаністичність. Наприклад, у фільмі «Смерті машини», це був стімпанк блокбастер 2018, здається, року, який провалився в прокаті, але який я особисто дуже люблю, то він показує, як хижі міста, які тепер пересуваються територіями, вони захоплюють дрібніші для того, щоб поповнити свої ресурси. І фактично це метафора такого, як розростаються міста у нашому світі, тобто вони стають більше, поглинають селища і містечка, перетворюються на агломерацію. Це, так би мовити, світ позняків, які перемогли. Тож, стімпанк-сеттінг в канонічній формі – це похмурі закапелки великих індустріальних міст, що кишать злодіями, величезні заводи, фабрики, велетенські кораблі, трансатлантичні тунелі. Є навіть окрема книжка про трансатлантичний тунель та як його будували. Взагалі, стімпанк страждає трохи такою гігантоманією. Там все величезне, найперше в світі, проривне. От, і людина на тому тлі, вона виглядає трошки маленькою такою. Так само, робітничі будинки, лікарні для вбогих, салуни, таверни і так далі. Усі не надто приємні місця, де найкраще проявляється погане, зле в людині. Тому що стімпанківські автори зазвичай досліджують саме ці прояви. Власне, коли ж виник стімпанк? Це вже, ну, цей жанр називають модним, але насправді це вже далеко не молодий жанр, тому що в цьому році йому, як я з'ясувала, виповнюється якраз 50 років. Перший стімпанк-роман був написаний в 70-му році. Це книга називалася «Ніч Морлоків», написав її Кевін Джеттер. І, власне, сам термін вигадав автор цього роману, коли він листувався з критиками, здається, в якомусь журналі. І це роман про ретро-футуристичний, про вікторіанський Лондон, в якому я так зрозуміла, з'явилися король Артур і Мерлін. Я цей роман ще не читала, здається, він його немає в перекладі ні українською, тому, можливо, потім я почитаю його англійською. От, і знаю, що багато з людей, з тих, з ким я спілкувалася, вони вважають першою різницеву машину Гібсона і Стерлінга. Але її опублікували набагато пізніше, вона з'явилася в 90-му році, але стала таким маніфестом стімпанка.
І там стімпанк у найбільш канонічному його вигляді, з якого почався бурхливий розвиток цієї субкультури. Власне, вся навіть мода стімпанківська з її чудернацькими костюмами, з стімпанк у мистецтві, стімпанк у музиці навіть, він пішов після цієї книги виходу. От, я, до речі, знаю, що зараз гурт «Антитіла» навіть знімають кліп на одну зі своїх пісень, вона буде в жанрі стімпанку. Вони знімають в Херсоні, шукали собі людей. От. Також хотіла тут вам зазначити двох моїх улюблених художників, щоб вже більше не повертатися до мистецтва. Це Вадим Войтехович і Ярослав Яшніковський. До речі, ця картина – це моя версія його однієї з картин Яшніковського. Я її намалювала собі, щоб в мене так само був вдома дирижабль. От, вони її малюють цілі стімпанк-світи. От. Ну, і далі я пропоную перейти до, власне, панківських жанрів. Тобто стімпанк, він, звісно, не один, і він не був першим. Його часто називають молодшим братом кіберпанку. Я б сказала, молодшим і красивішим. Насправді, провідна тема кіберпанку – хакери проти корпорацій. Вони в стімпанку легко перетворюються на людина проти технології, або людина проти імперії, або технологія проти технології. Часто у випадку змалювання Великої війни це різні країни, які об'єднуються за однією технологією. Наприклад, в тому ж Левіафані там були дарвіністи і були бляшанчики, я не знаю, як їх правильно назвати. От. Це ті країни, які орієнтувалися більше на механіку, на парові технології, тобто це була Німеччина, Австрія і ряд там інших країн. Дарвіністами були Британія, Росія, Японія і Франція, тобто ті, хто в нашому реальному світі складав Антанту напередодні Першої світової війни, і була, власне, між ними Велика війна, описана в цій шикарній трилогії, як на мене. Це той Young Adult, якого ми заслуговуємо. Свого часу стімпанк був навіть пародією на кіберпанк, і саме спорідненість з кіберпанком зробила його таким ретрофутуристичним. Стімпанк – один з найбільш синтетичних жанрів, він легко доєднується до майже будь-якого жанру. При тому як антуражно, поверхово, так і через ідеї, персонажів або навіть дух просто. Найбільша принада стімпанка – це його візуальна частина, звісно. Через це особливої популярності він набув у коміксах, мангах, різних косплеях, проводяться цілі фестивалі, проводяться вікторіанські чаювання в стилі стімпанку в різних країнах. І, власне, через те у багатьох людей існує власне сприйняття цього жанру, і тому для справжності деяким бракує дівчат у коротких спідницях, декому якоїсь однієї проривної технології, яка була б в основі твору, декому бракує саме похмурої атмосфери низів суспільства. Але насправді стімпанк буває різним, особливо в літературі, і він не обов'язково мусить містити усі ці елементи. Ну, наприклад, в моїй дилогії, особливо в першій частині, там доволі все, ну так, аристократичненько, скажімо так, того, що ми опиняємося в родині аристократів, і ми бачимо такий верхній шар суспільства, який існує в Леобурзі, але при тому ми, коли бачимо робітничий район в тому ж місті, ми розуміємо, що існує велика різниця між тим, як живуть аристократи, і тим, як живе, ну, решта населення, яка обслуговує цих аристократів, скажімо так. І тому, коли Агнеса бачить цей інший бік свого міста, вона жахається, тому що вона дуже рідко бувала на лівому березі Леобурга.
Власне, найкраще паровий антураж сполучається з альтернативною історією. Стімпанк майже завжди це і є альтернативна історія. Вестернами, постапокаліптичною фантастикою, детективами, особливо нуарними, трилерами, технофентезі і жахами. Як не дивно, особливо містичними жахами. Але не стімпанком єдиним. Існує чимало інших піджанрів, які нерідко поєднуються з ним так міцно, що не зрозуміло, де їх межа. Тобто це вже біопанк, чи ще стімпанк, чи це клокпанк. Тому давайте їх розглянемо. Я назву найбільш популярні, насправді їх там більше 20. Якщо цікаво, то можете погуглити. Перший і найпопулярніший – це біопанк. Він концентрується на біотехнологічній революції, генній інженерії, використанні живих організмів для створення нових або неприродних якихось форм життя. Також існує нанопанк – це підвид біопанку, який дуже до нього близький, але він концентрується більше на нанотехнологіях, тобто на нанорівні якихось маніпуляціях живою матерією. Також існує клокпанк. Мені здається, це такий найбільш антуражненький, легкий піджанр. Він заснований на технологіях епохи відродження і бароко. І охоплює період з 14 по 16 століття, і замість пари там використовуються заводні і годинникові механізми. Натхненником цього жанру стали малюнки і технології, які розробляв Леонардо да Вінчі. Головними герої там придворні інженери, куртизанки, військові. І, як мені здається, прикладом такого жанру можна віднести фільм про мушкетерів, там, де грав Орландо Блум. Я просто забула, можливо, там повна назва інша трохи. Далі це дізель-панк, теж дуже близький до стімпанка, іноді на малюнках важко відрізнити одне від одного. Зображає світ переважно 30-40-х років 20-го століття, але він може розширюватися до 20-х-50-х. І концентрується він на основна технологія – це дизельні двігуни, антураж арт-деко, нуар, і такий теж дуже похмурий. Як я відрізняю, то найчастіше використовуються там певні прилади для дихання, тобто це або повністю протигази, або там якісь респіратори, тому що дихати, коли працюють дизель, доволі важко. Є ще такий напрям, як атомпанк, він спирається на так звану третю промислову революцію, яка сталася в 45-му, в 65-му роках цей проміжок, в епоху розквіту атому, космічної гонки, реактивної гонки між США та Радянським Союзом. Ключові моменти – це протистояння капіталізму, комунізму, радянська загроза. У російській версії – це ностальгія за СРСР та міцю. І ключові теми – це такі шпигунство, космічна і атомна гонка озброєнь. Власне, існує ще безліч видів панків. Це ельф-панк, міф-панк, рококо-панк, солар-панк або навіть стоун-панк. Це коли люди кам'яного століття вигадують прилади з підручних якихось засобів і розвивають власні технології. Навіть серед стімпанку виділяють окремі піджанри, але насправді вони такі схожі, що я не буду на них сьогодні зупинятися. І вони так переплітаються між собою. Власне, тепер перейдемо до мотивів і ключових особливостей стімпанку. Чи достатньо нам дирижабля в небі, щоб назвати стімпанком твір? Вступимо на слизьку доріжку класифікації фантастики. Часто бачила, що стімпанком називали серіал, наприклад, «Карнівал Роу»,
Там є одна прекрасна сцена повітряної сутички між феями і якимись тварюками на дирижаблях. От. І, або фільм «Ван Хелсінг» 2004 року, або навіть «Вокзал на вулиці Вічаю» «Чайним євелем», який, до речі, сам стімпанком його не називав, він називав його альтернативним, здається, фентезі. Якось так. От. Ці твори, без сумніву, мають стімпанковські елементи, і вони там досить потужні, і їх декілька, тобто і естетика співпадає, і ретрофутуристичність, але це, ну, це фентезі. Не на жаль, а просто фентезі, на мою скромну думку. В чому різниця? Різниця в тому, що в творах стімпанку ключовою цінністю є технологія. Читачу чи глядачу детально пояснюється, описується, що і як працює. Це дуже важлива частина твору. У фентезі ж ключовою складовою і цінністю є магія, алхімія, прокляття, непояснені якісь явища. Власне, у Ван Хелсінгу Дракула тримав людей у страху навіть не тим, що він використовував електрику, а в тому, що він був невмирущий фактично, міг розмножуватися, і в нього була ціла купа маленьких вампіряток, які мали підкорити цілий світ для нього. От, у Carnival Row там інший трохи конфлікт, там до конфлікту призводить визначна особливість, здатність фей літати, ну, а також їхні території, які вони займали, і це їхня природна відмінність, тому вони, як і інші раси, вони зазнавали утисків від людей, які більше покладалися на технології, літали за допомогою технологій. Тому це фентезі, хоча й з елементами стімпанку. Я думаю, що, в принципі, це такий лайфхак. На будь-що, де є дирижаблі, можна казати, що там є елементи стімпанку. Далі ми перейдемо до смерті і модифікації людей у стімпанку. Почнемо з найтемнішого. Власне, у стімпанку часто люди модифікуються вже за життя. Тобто вони себе таким чином покращують. У персонажів трапляються механічні руки, механічні ноги, протези, очі з монтованим прицілом, руки-кулемети. Для стімпанку характерні тріумфи науки, фанатична відданість науці, технологіям, домінування механічного над природним. Власне, тому сама смерть у стімпанку, вона скоріше, як така, вона це річ відносна, тобто вона сприймається у багатьох творах як хвороба. Наприклад, як казав головний герой фільму «Віктор Франкенштейн» 2015 року, смерть – це хвороба. Я мрію, щоб солдат, якого вразило шрапнелю, помер, потім потрапив до шпиталю, вилікувався і повернувся додому. Тобто до смерті там доволі цинічне ставлення і зверхнє. До речі, і в основі Ван Хелсінга, і в основі фільму «Віктор Франкенштейн» лежить готичний роман «Франкенштейн» або «Сучасний Прометей», який написала Мері Шеллі ще в 1818 році. Тобто його навіть інколи називають першим романом, першим науково-фантастичним романом. Цей твір надихнув безліч творів свого часу і досі. І є свої воскреслі мерці в стімпанк-блокбастері «Смертні машини», є воскреслі мерці у коміксі «Леді Механіка», є такий християнський стімпанк, називається «Зіпсована», авторка Морган Бусе. Я його навіть прочитала англійською мовою, того, що він не перекладався. Але мені було просто цікаво, як можна панківський жанр зробити християнським, їй вдалося, якщо коротко. От. І там вони, кожен пристойний стімпанківський твір, він просто зобов'язаний мати свого віджиленого. Там спойлер, в Леобурзі віджилених не буде. От, є навіть, щодо віджилених, є такий роман «Лазарус» Світлани Тараторіної, він вийшов у нашому видавництві.
От. І це не стімпанк, міське фентезі про Київ 913 року. І головний герой там гине буквально в першому розділі, якщо я не помиляюся. І далі його відживлюють. Ну, це, власне, є панківкість твору в найкращому вигляді, тому що ну, це мало хто зважився б зробити головного героя трупом. Але мені це дуже сподобалося. От, і його колись хтось дуже влучно назвав некропанком. Я з цим погоджуюся. Далі, тварини в стімпанку. Ну, як я вже зазначала, їх дуже часто показують як генномодифікованими. Це властиво більше для біопанку, але в стімпанку так само використовується. Це або бойові одиниці, або транспорт, або частіше це створюються якісь механічні чи аналоги живих тварин, парові, наприклад. Наприклад, у фільмі «Дикий-дикий Вест», це 1999 року. Ключова технологія – це гігантський паровий павук, яким керує божевільний вчений, а йому на противагу створюють гігантську механічну осу. В «Левіафані», як я вже згадувала, це дарвіністи протиставляються бляшанчикам, і в них, які будують велетенські крокоходи, сухопутні дредноути, всяке таке інше, а їм протистоять бойові кити, бойові ящерки, там ще щось бойове, там, здається, на «Левіафані» ще були ящерки, які передавали запис голосу, я забула, як вона називалася, ну, типу, такий месенджер був на кораблі. От, і іноді тварин, власне, як і людей, їх модифікують, покращують, додають броню, сталеві кігті, залізні кості, замість, ну, для того, щоб вони були міцніші в битві, наприклад. Діти в стімпанку. Діти, вони зростають у доволі похмурому середовищі, і тому вони дуже рано дорослішають, добре знаються на технологіях, вміють керувати різноманітними механізмами, створювати власні. Наприклад, в тому ж «Левіафані» головна героїня, вона в 15 років знає купу всього з механіки, біології, військової справи, і порушуючи правила, вона вступає до армії, прикинувшися хлопчиком. Діти відкриті дуже до технологій, вони не чіпляються за те, що вже довго працювало роками. Наприклад, у фільмі «Місто Ембер» саме діти намагаються знайти вихід назовні з місто, яке приречене, воно знаходиться під землею, вони шукають вихід до зовнішнього світу. Місто там таке цілком стімпанківське, хоча воно має в серці електричний якийсь генератор, який занепадає, і він вже припинить роботу, і тоді люди залишаться там на призволяще буквально. В мене є ідея написати якось твір про те, як змінився Леобург там через 20 років, наприклад, після того, як відбувалася дія в останній війні імперій, тобто після війни. І там я думала зробити науковців таким, ну, видатних вчених, такими максимально медійними персонами, щоб діти купували квитки на їхні якісь шоу, щоб вони збирали там різний мерч з їхніми зображеннями. Тобто зробити їх майже як футболістами такого місцевого масштабу. Далі хотіла сказати ще про жінок в стімпанку окремо. Я люблю цю тему, тому що стімпанк-жінка, вона разюче відрізняється від вікторіанської дами, якою вона, власне, була надихнута, не знаю, чи можна так сказати. Жінки, як і чоловіки у стімпанку, здебільшого сміливі, відчайдушні, вони корисливі так само, і вони добре знаються на механіці, технологіях, добре розвинені фізично, зазвичай. Стімпанк жінки часто мають яскравий макіяж, глибоке декольте, підкреслено таку агресивну сексуальність, і вони вже не такі дамзель ін дистрес,
яка чекає порятунку, як була у вікторіанському світі. Жінка могла бути, ну, тоді жінка могла бути там або якоюсь порядною дамою, або повією, чи прачкою, чи, ну, таким обслуговуючим персоналом. У стімпанку геть не так, і вони, там є жінки-авіатори, авіаторки, жінки видатні вчені, жінки шпигунки, жінки репортерки. Вони створюють новітні прилади. Це обумовлено футуристичності жанру і певно відчайдушністю і цинічністю. В нашому світі так само було чимало таких прикладів. Наприклад, є славнозвісна Ада Лавлейс, яка, ну, це дочка Байрона. Вона є культовою персоною для стімпанка. І, власне, першою справжньою програмісткою в нашому світі. Марія Кюрі, так само видатна вчена, Олена Степанів, перша офіцерка Австро-Угорської імперії, Софія Яблонська, перша тревел-блогерка, ну і чимало інших постатей жіночих, які б дуже добре виглядали в стімпанку. Це так, може, когось надихне. Будемо робити стімпанку в українській літературі більше. Чоловіки в стімпанку теж вже зазначала, це зазвичай винахідники, вчені, причому такі з безуминкою. Прототипом часто є Нікола Тесла, це теж культова постать для стімпанку. Або детективи, або як приватні, так і з поліції, або авантюристи, злодії, шукачі скарбів, військові, механіки, фокусники, репортери. Вони божеволюють від технологій, частим мотивом є змагання технологій за класикою битви токів, зміною постійного, Тесла проти Едісона. Ну і, власне, якщо ми вже з'ясували про мотиви персонажів, тепер можна зробити такий ідеальний стімпанк-сюжет. Ну, це мій варіант. Наприклад, початок 20 століття. У НР встояла головна героїня літунка першої запорізької авіаескадрильї. Вона мусить супроводити видатного українського вченого до Лондона на технологічну виставку, де він має презентувати геніальне відкриття українських вчених, як повертати живу матерію, мертву матерію до життя. Вони вирушають у подорож на величезному дирижаблі Симон Петлюра, але раптом академіка вбивають, її окреслення зникають. На дирижаблі чимало людей, і у злочині раптово звинувачують приятеля нашої літунки, хоча він присягається, що в цей час був в іншому місті. Вона не вірить звинувачення і намагається розплутати цю справу до того, як дирижабль приземлиться, бо безцінні креслення досі на борту. Не знаю, може це вже використовували сценаристи волі, я читала тільки першу частину, чесно кажучи. От, тому... Може, вже це було. Ну, в мене, власне, я намагалася зібрати всі ключові штуки, які могли б віднести до цього жанру. І хочу ще сказати окремо про стімпанк в українській літературі. Він, цей жанр, звісно, бомбанув у 2017 році після випуску «Волі». Але насправді твори в цьому жанрі, вони випускалися і раніше, ну, і пізніше. Власне, перший такий твір, це, звісно, не стімпанк, але я думаю, що це якраз той самий загадковий соларпанк, який я вже зазначала. А у 1928 році написав Володимир Вінниченко. Його, це була соціалістична утопія, «Сонячна машина» називається. І її, здається, навіть вивчають у школі, або вона там є десь у літературних якихось зібраннях, які рекомендовані для читання. Менше з тим, там є і розслідування, і ключова технологія, і трохи божевільний вчений. Ну, все як треба. Дуже по-панківськи, дуже по-стімпанківськи. В новітній історії першим, мабуть, ну, з тих, що я знаю, принаймні, українським романом був «Цепелін до Києва» Ігоря Сільєври, який вийшов в 2013 році в луганському видавництві «Шико». До речі, перша чернетка бунтарів, вона так само була завершена в 2013 році, але тоді не вийшла.
Я думаю, що це я підключилася до простору ідей, на мене якось вплинули мисленнєві потоки пана Ігоря, і тому я вирішила написати так само роман. Є також роман «Не чуй, не мов, не бач» Петра Яценка. Це так само стімпанк про видатного українського літератора Івана Нечуя Левицького. Це повість про протистояння письменника із механічним серцем і Великої імперії. Дехто відносить так само до стімпанку твір «Харків 38» Олександра Ірванця. Ну, я не читала, мені важко, з опису мені важко назвати це стімпанком, але це точно сатирична альтернативна історія про альтернативну Україну. Колись чула, хтось сказав, що стімпанк є в «Аркані вовків» Павла Дерев'янка, але наскільки я знаю, я ще не дочитала її, знаю, що там є дирижаблі, але я б стімпанком це не назвала, це темне або навіть героїчне фентезі. От, і Павло, я знаю, що він анонсував комік за своєю першою книгою, яку я колись читала давно. А там от у стімпанку було більше, я сподіваюся, що і в коміксі буде. Власне, лишилося зазначити в цьому переліку тільки свою дилогію «Лебург» про місто вчених, яке намагається встояти під натиском імперій, а також боротися з внутрішніми ворогами. Якщо ви знаєте, можливо, якісь інші українські твори, де є стімпанк, то, будь ласка, пишіть в коментарі, я собі занотую і пізніше почитаю. Дуже дякую за увагу. Якщо у вас є питання, то, будь ласка, пишіть їх під цим відео, я пізніше прочитаю і всім відповім. Я просто зараз не бачу, чи є, чи нема, тому ми будемо завершувати прямий ефір, але я сподіваюся, що ми ще з вами потім зможемо поспілкуватися. Дуже дякую за увагу.